Інсталяцію на площі зробили зі старого взуття, яке принесли тернополяни, розповіла організаторка акції Ольга Шахін. Каже, це взуття символізує жінок, які загинули від насильства. А навколо інсталяції зібралися учасники акції, у руках тримають стенди з історіями людей, які зазнали насилля. Кожна жінка заслуговує на любов, заслуговує на повагу і не повинна вона терпіти якихось злих, поганих речей щодо себе. Стараємося привернути увагу до цієї ситуації, щоб жінки знали, що вони не одні. Тернополянка Людмила Палка розповідає, до такої акції долучилася вперше. Я відводила внучку в школу і побачила, що ця акція почалася, і вона дуже-дуже важлива для міста, вона важлива для кожної людини. В моїй сім'ї не було домашнього насильства, але мені завжди болить душа за тих людей, яких це стається. Мені не віриться, що таке можливо. Таку акцію в Тернополі проводять другий рік поспіль, розповіла організаторка Ольга Шахін. Саме акція полягає в тому, що ми нагадали суспільству, що кожного року гинуть понад 600 жінок від домашнього насильства. Ми хочемо нагадати, щоб сусіди, знайомі, родичі не були байдужими. Тому що кривники, вони тільки можуть бути сміливі, коли на однині. А коли вони побачать, що за жінку чи за дітей може хтось захиститися, можуть побоятися. 16 інформаційних стендів, які використовували під час акції, підготували поліцейські. За словами інспектора обласного управління превентивної діяльності поліції Дмитра Адамовича, це реальні історії людей, які зверталися до поліції. На кожному плакаті зображений предмет. Предмет, який може бути застосований для вчинення домашнього насильства в тій чи іншій мірі. Також на плакаті є QR-коди, які можна застосувати і відповідно перейти за посиланням, щоб ознайомитися з предметом, з його історією. Ми постараємося дані плакати здійснити експонації в кожному районному центрі. Дмитро Адамович каже, з початку року до поліцейських надійшло близько 5 тисяч повідомлень, пов'язаних з домашнім насиллям. Більше 200 разів за цей час на такі виклики виїжджала бригада соціально-психологічної допомоги, яка у місті працює 2 роки. Мобільну бригаду входять фахівці соціальної роботи, які відповідають за кризове та екстрене втручання. Входять представники служби у справах дітей, представники поліції, і при потребі ми залучаємо медичних працівників. При виїздах надається комплексна соціальна допомога, вивчається питання щодо подальших дій сім'єю, чи це потрібно вилучати дитину, чи потрібно дитину з мамою чи з батьком, є різні в нас ситуації. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.